Листопада, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Мустафа Джемілєв був на адміністративному кордоні, але не переходив кордон Росії. Про це під час допиту сказав співробітник окупаційної ФСБ на засіданні окупаційного суду в Армянську. Там розглядається сфабрикована справа проти лідера кримсько-татарського народу. За словами Артема Латишева, який ніс варту на кордоні з Кримом, станом на 3 травня 2014 року там не було знаків, які б позначали російський кордон. До того ж, Джемілєв не намагався його перейти. Він зустрівся з людьми, які там зібрались, та повернувся у бік Херсонської області. Окрім цього, окупаційний суд доручив допитати сина Мустафи Джемілєва Хайсера та члена Всесвітнього конгресу кримських татар, якого викрили у Бахчисараї, Ервіна Ібрагімова. Нагадаю, окупанти звинувачують Мустафу Джемілєва в незаконному перетині адміністративного кордону з Кримом 3 травня 2014 року. Свидетель не смог ответить на вопрос, существовали ли в тот момент поблизости от КПП какие-либо ясные, видимые пограничные знаки. Наличие знаков является обязательным требованием к обустройству государственной границы и позволяет неопределенному кругу лиц понимать, что в данной местности может быть расположена государственная граница. Таких знаков он не видел. Ни пограничных столбов, ни каких-либо информационных щитов. Мало того, сам КПП никоим образом не маркировался. То есть это были временные шлагбаумы, временные палатки армейского образца. Нехай нам пощастить зустрітися у звільненому Криму. Такими словами вітали Мустафу Джемілєва з днем народження люди, які прийшли на засідання по так званій справі. Кожен хотів скуштувати каву, яку Мустафа Ага готував в своєму домі у Бахчисараї. Бачите, сьогодні зібралися в Армянську. Чекаємо на вас тут. Якщо ви приїдете, то тисячі людей, нічого не боючися, зустрічатимуть вас. Я думаю, що настануть ці часи, коли ви повернетесь до Криму, а прибульці звідси бігтимуть. Вітаємо вас від всього народу. Велика шана вам. Не дивлячись ні на що, ми вважаємо вас нашим національним лідером. Щоб чужинці не казали про вас, ми не забудемо, і народ не забуде вас. Така велика та поважна людина для народу – це велике щастя. Це дає велику надію. Тому піклуйтеся про себе та своє здоров'я. І, звісно, дай Аллах нам усім побачитись за філіжанкою смачної кави у Бахчисараї. Буюк адам халкымызда олганына, халкымызга буюк бір бақыт. Мустафі Джемілєву 77. Народжений в Криму, через півроку був відірваний від батьківщини. З дитинства його не відірвати від книжок. Саме в бібліотеці він згодом зустріне членів своєї першої групи опору радянського режиму. У полі зору КДБ Мустафа Джемілєв вже у 18 років. Перший арешт у 22, як учасника національного руху. І за відмову від армії перші 1,5 року тюрми. Тоді про Мустафу дізнаються дисиденти. Ненависть влади до кримського татарина вилилась у десятки обшуків та арештів. Лише за ґратами він провів 15 років і щоразу протестував, оголошував голодування. Найтриваліше у 303 дні. Щохвилини під наглядом репресивної машини на чужині він став живим портретом долі кримсько-татарського народу. У 2008 році, коли Росія нападає на Грузію, Мустафа Джемілєв попереджає – наступним буде Крим. Він пропонує розірвати угоду щодо Чорноморського флоту, посилити українське військо в Криму. Його не послухали. Агресор прийшов у лютому 14-го. У травні того ж року Мустафа Джемілєв спробував заїхати в Крим. Люди вийшли зустріти свого лідера, почалися протести і перекриття доріг по всьому Криму. Відтоді почалась нова боротьба кримсько-татарського народу за свою батьківщину. В свої 77 Мустафа Джемілєв активно подорожує світом, несе правду про звірства окупанта у Криму і переконаний, неодмінно побачить батьківщину вільною. Он очень убедительный человек просто. Он выстраивает свои речи, свои там представления, доказательства очень
логично, очень убедительно. И с этим трудно спорить, это трудно не понять даже людям враждебно настроенным. Он нацелен не на эмоции аудитории, а на ее интеллект скорее. Я знал много голодовок и знал, что люди с таким характером, как он, могут продержаться и дольше, чем 33. Это характер. Характер – это судьба, и иного ему не дано. Но, конечно, такие испытания, которые выпали на его, они, конечно, этот характер укрепляют. Национальные вопросы не решаются выпрашиванием милости у господ у порога высоких порогов. Национальные проблемы решаются борьбой. Покарати винних у злочинах окупантів та відновити справедливість для їх жертв. Юристи та правозахисники закликають Верховну Раду України якнайшвидше впровадити норми міжнародного права. Зараз при розгляді злочинів окупантів українські слідчі послуговуються статтею 438 Кримінального кодексу, але вона має лише посилання до різних конвенцій та норм міжнародного права. Фахівці зазначають, що притягнути до відповідальності військового злочинця майже неможливо. А законопроект з правками вже готовий до розгляду в сесійній залі. В ньому наведено вичерпний перелік воєнних злочинів, що полегшить роботу прокурорів та суддів. А це дозволить притягти до відповідальності злочинців найвищого рівня за скоєне на окупованих територіях Криму та Донбасу, навіть у міжнародних судах. Докладніше далі в сюжеті. Катування, насильницьке зникнення, переслідування українців та кримських татар, призов до війська окупантів. І це лише незначна частина міжнародних злочинів, які вже 7-й рік чинить Росія в окупованому Криму та на Донбасі. Притягнути винних до відповідальності зараз дуже важко, каже заступник генерального прокурора Юндуз Мамедов. В чинному кримінальному кодексі немає чіткого переліку воєнних злочинів. Відтак є потреба імплементації міжнародного кримінального законодавства. Детализация состава преступления и их четкое регламентирование в Уголовном кодексе является крайне необходимой для обеспечения принципа неотвратимости наказания, привлечения к ответственности лиц, виновных в совершении военных преступлений, преступлений против человечности. Это намного облегчит нам нашу работу и прокуратуре, и органам досудебного следствия, и судам. Конкретизувати злочини має законопроект 2689. Правозахисники та юристи готували його впродовж останніх 5 років. Фактично, це означає імплементацію міжнародного кримінального законодавства та зведення до одного документа десятків міжнародних конвенцій. Це має бути повноцінний каталог для того, щоб людина, яка відкриває кримінальний кодекс, бачила, а що є воєнним злочином. Бо наразі такої здатності немає. Треба потім відкривати Женевські конвенції, інші міжнародні договори і шляхом різноманітних розумових операцій з'ясовувати, а що ж є воєнним злочином, а яка поведінка ним не є. Це не лише дозволить карати військових злочинців в Україні, а й притягати окупаційних очільників у міжнародних судах. Це дозволить українським слідчим і судовим органам допомагати Міжнародному кримінальному суду у переслідуванні за міжнародні злочини, дозволить притягнути до відповідальності більше злочинців, дозволить притягти до відповідальності злочинців найвищого рівня за вчинене. Ще одне нововведення – універсальна юрисдикція. Відповідно, той, хто чинив злочини на окупованих територіях України, буде покараний, куди б не подався. Універсальна юрисдикція стосується суттєвих злочинів. Вона не переслідує абсолютно всіх. Наприклад, якщо хтось з Сирії приїде до Німеччини і він має стосунок до воєнних злочинів режиму Асада, то його одразу переслідуватимуть в Німеччині. Можливо, так само має бути і в Україні.
За майже 7 років російської агресії тисячі людей стали жертвами катувань, зґвалтувань, насильницьких зникнень, полону. В окупованому Криму окупаційна влада регулярно чинить репресії проти українців та кримських татар. Тому правозахисники закликають якнайшвидше ухвалити закон про покарання воєнних злочинців. Вони називають це не лише унормуванням законодавства, а й відновленням справедливості для тих, хто став жертвою. Вони хочуть відновлення не тільки і прагнуть відновлення не тільки свого зруйнованого здоров'я, розбитого сімейного життя, бачення майбутнього, відчуття дому, який вони покинули. Я точно знаю, що цим людям дуже важить відновлення віри у те, що справедливість існує. Законопроект про покарання воєнних злочинців пройшов перше читання у вересні. Зараз профільний комітет розглядає правки до нього. А за прогнозом співавтора документу Дениса Монастирського, ухвалити закон в цілому можуть до кінця цього року. Владислав Стужук, Заман, АТР. Новий пік добового приросту інфікованих в Україні. COVID-19 виявили в 11 787 людей. 172 померли, а одужали 6155 українців. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов відзначив, що хвороба поширюється ураганними темпами, оскільки ще влітку ковід діагностували в 12 разів рідше. Додав, що зараз медична система перевантажена, а зарадити цьому можна, дотримуючись правил і умов карантину. Йдеться, зокрема, про карантин вихідного дня, який діятиме з опівночі суботи. Від завтра і до понеділка працюватимуть лише банки, пошта, продуктові крамниці, громадський транспорт, аптеки та АЗС. Це має зменшити кількість контактів між людьми і зменшити число госпіталізацій. Але найважчий етап у боротьбі з коронавірусом буде взимку, вважає міністр Степанов. Я, як міністр охорони здоров'я, чітко усвідомлюю і чітко можу сказати, в нас не буде легкої зими, в нас буде дуже важко. І зараз наше головне завдання – пройти цю зиму з цією епідемією, страшною пандемією, з найменшими втратами. А під словом втрати я, перш за все, маю людське життя. А в окупованому Криму вчора зафіксували 266 випадків COVID-19. Ще 8 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. Там готуються до масової вакцинації від COVID-19 російською вакциною «Спутник-5». Втім, речник президента Росії Владимира Путіна Дмитрій Пісков додав, що це буде суто добровільна процедура. Українські правозахисники, однак, називають це воєнним злочином, оскільки окупанти не мають права проводити жодних медичних дослідів чи щеплень щодо жителів загарбаної території. Окупанти 4 рази обстріляли позиції Об'єднаних сил на сході України. Серед наших військових обійшлося без втрат і поранень. В районі Водяного обстрілювали з автоматів та з танкових протитанкових гранатометів, а неподалік Новолуганського та Авдіївки окупанти гатили з гранатометів різних систем. Втім, провокації не загрожували нашим бійцям, кажуть у штабі, тому вогонь у відповідь не відкривали. Окупанти та найманці встигли порушити режим тиші і сьогодні зранку. Від початку поточної доби 13 листопада проголошений режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська порушили 1 раз в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» неподалік населеного пункту Кам'янка. На цій ділянці ворог застосував міномет калібру 82 мм. Бойових втрат і поранень серед особового складу Об'єднаних сил немає. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.